9 клас. Лабораторна робота номер 1. Тема – складання та випробування електромагніту. Мета – скласти найпростіший електромагніт. З'ясувати, від яких чинників залежить його дія. Обладнання – джерело постійного струму, котушка, залізні цвяшки, залізне, алюмінієве та дерев'яне осердя, магнітна стрілка на підставці, реостат, ключ, амперметр, з'єднувальні проводи. Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки у кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Завдання перше. Виявлення магнітних полюсів котушки зі струмом. Крок перший. Складаємо електричне коло за схемою, поданою в інструкції. Крок другий. Замикаємо коло. Підносимо магнітну стрілку на підставці спочатку до одного кінця катушки, а потім до іншого. Крок третій. Описуємо спостереження та робимо пояснювальний малюнок. Крок четвертий. Змінюємо полярність джерела струму. При цьому звертаємо увагу на правильність вмикання амперметра. Повторюємо дослід. Звертаємо увагу на те, як змінилася полярність катушки. Робимо пояснювальний малюнок. Завдання друге. Підсилення магнітної дії катушки зі струмом шляхом внесення осердя. Крок перший. Замикаємо коло. Підносимо до катушки залізні цвяшки. Вставляємо всередину катушки дерев'яне осердя. Повторюємо дослід. Вносимо в катушку алюмінієве осердя. Вставляємо в котушку залізне осердя. Крок третій. Порівнюємо магнітну дію катушки без осердя та катушки з осердями різного виду. Завдання третє. Зміна магнітної дії катушки шляхом зміни сили струму в ній. Крок перший. Вставивши в катушку залізне осердя, замикаємо коло. Змінюючи силу струму в катушці за допомогою реостата, стежимо, як змінюється магнітна дія катушки. Збільшуємо силу струму.